Кіберфахівці головного управління розвідки атакували банківську систему Російської Федерації. Вона лягла туди, на дно, де вся Російська Федерація, власне. Внаслідок хакерської атаки у Російській Федерації припинилася або значно ускладнилася робота платіжних систем, мобільних додатків, банків, особистих кабінетів, системи оплати послуг. Фахівці головного управління розвідки Міністерства оборони України цього прекрасного дня, 24 липня, розпочали масовану кібератаку на банківську систему держави-агресора. І знаєте, як тому мемі ми ще не договорили. Вона триває. Не працюють вже Райфайзенбанк, ВТБ, Сбербанк, Альфа-банк і не лише. Про це повідомляють наші джерела в спецслужбах. Внаслідок хакерської атаки в Російській Федерації припинилася або значно ускладнилася робота платіжних систем, мобільних додатків, банків, особистих кабінетів, системи оплати послуг, громадському транспорті тощо. Також спостерігаються перебої в роботі основних мобільних операторів та інтернет-провайдерів РФ. Користувачі по всій території терористичної не можуть скористатися цифровими послугами відразу низки основних банківських установ. Що ж, шукайте монетки, нашкрібіть там собі з берези якихось талони. Ви ж так любите, скоро вас найду, до речі, будуть. От ними і розраховуйтеся. Зокрема, онлайн-сервіси не працюють або суттєво деградували, як і багато чого і кого іншого в Російській Федерації. В Альфа-банку, Сбербанку, Райфайзенбанку, нагадаємо, не гріх, ВТБ-банку, РСХБ-банку, Газпромбанку, Т-банку, онлайн-банкінгу, Ай-банк також заблокована або відчутно порушена робота національних платіжних систем терористів, системи швидких платежів СПБ та національної системи платіжних карт НСПК. Крім того, користувачі у соцмережах масово скаржаться на неможливість «позвоні мені» не робить. Скористатися мобільним зв'язком, як і в самих російських військовослужбовців, нема. Азбукою Морзе або мобільним інтернетом від Білайн, Мегафон, Теле2 та Ростеліком. Нічого не робить. Берете стаканчик, значить, щоб почути, докладаєте до стіни, а щоб комусь, значить, повідомити, що ви хочете у відповідь, стукайте. Раз, два, три. Ось так. У Російській Федерації вже визнали, що масовий збій в роботі онлайн-сервісів є наслідком атаки київських терористів, політично мотивованих хакерів. Українські розвідці зазначають, ми ще не договорили, атака ще триває. От хорошо, правильно? Ну а що? А в принципі, а на що їм? У них же ж, а чим вони будуть розраховуватися? Рубль на дні, юані не надходять, бо китайські банки відмовляються співпрацювати з російськими через санкції з Вашингтона і не тільки. Якось, а за що розраховуватися? Імпорту фактично немає, нормальні компанії відвернулися від Російської Федерації. А то, що є, то товари подвійного призначення, і вони йдуть на виробництво ракет, шахедів, танків проти нас. Та от. А так, а росіяни переживуть, вони ж, в них і грошей то немає, то, в принципі, не дуже, хай і переживають тепер, і непокоїться.